Пісня як інструмент світового визнання та боротьби за незалежність. Геніальний щедрик українського маестро Миколи Леонтовича сьогодні лунає по всій планеті. Чи можна стверджувати, що українська культурна дипломатія почалася з цього твору? Які сенси насправді закладені в його рядках, та якою була інша частина репертуару? Ярина Марків досліджувала. Без неї сам удома не став би таким легендарним. Вона лунає десятками мов світу. Її грають, співають, вистукують. І з кожним роком вже упродовж століття культова мелодія щосили набирає популярності. Знаєте, який музичний тренд заполонив молодіжний тік-ток? Наш «Щедрик». Техно-ремікс всесвітньо відомої колядки створили знані французькі діджей Наелек та ізраїльський дует Віні Вічі. Користувачі зустріли електронну варіацію різдвяного хіта із захватом і вже відзняли під неї понад 4 тисячі відео. Ремікс хоч і отримав назву «Home Alone», та в ньому звучить не «Carol of the Bells», а первозданний український «Щедрик». Обрядова пісня віком у тисячоліття, коли ще Новий рік зустрічали в березні за перших ластівок. Її на початку минулого століття оживив український маестро. 5 редакцій. Композитор Микола Леонтович понад 20 років працював над музичним твором і створив геніальну гармонізацію «Щедрика». Всього 3 звуки, надскладні у своїй простоті, стали основою унікальної музичної конструкції. Я знаю, що є дуже багато досліджень, які досліджували специфіку «Щедрика», навіть з точки зору якихось формул, можливо, якихось енергетичних структур. Складність в тій же простоті. Звуки, вони мають бути ідеально виконані, вони мають бути виконані в нетемперованому строї, вони мають бути виконані в дуже специфічними, чистими, високими голосами. Так, як пташки. До речі, «Щедрик» – це не тільки скорочена назва обрядової пісні, а й пернатого, щебетання якого нагадує щедрівку. Ця пташка прилітає до України в березні, як і ластівка, яка в свою чергу в пісні є символом матері роду. Це не змерзла пташка задобрює компліментами господаря, а душа пращурки благословляє сім'ю на майбутнє. В грудні 1916 року на Різдво пісня звучить на сцені вперше у виконанні хору Київського університету. Прем'єра закордонна в Європі відбулася 11 травня 1919 року в Національному театрі Праги. А прем'єра північноамериканська «Щедрика» відбулася 5 жовтня 1922 року під час концерту хору Олександра Кошиця в Карнегі-Холл. І цього року, 2023 року, ми відзначаємо сторіччя південно-американської прем'єри «Щедрика». Пісня як інструмент культурної дипломатії та боротьби за незалежність. Головною метою виходу «Щедрика» в світ була презентація України як самостійної держави, яку мріяв побудувати глава УНР Симон Петлюра. Хор Олександра Кошиця мав прорвати російську інформаційну блокаду в Європі і показати світові унікальну українську культуру. А це насправді були пісні визвольні. Була вдовойка конець села. Але про що це пісня? Це пісня про українську матір, яка овдовіла і виряджає на війну уже свою доньку. Поїдь на війноньку і так далі. Тобто ось які пісні виконувалися на сцені Карнегі-Холл. Воєнні пісні, воєнні колядки. Ба більше, під час турне хор збирав кошти, як і тепер, на потреби української армії і надсилав Петлюрі. Батько Щедрика, Микола Леонтович, так і не дожив до заокеанського визнання. Митця вбили чекісти. А його ластівочка тріумфувала. Успішні гастролі до 1924 року. Понад 500 концертів у 200 містах 17 країн Західної Європи, Північної та Південної Америки. Перші шпальти в пресі. Понад 2000 рецензій блискучих і промовистих. Відомий такий бразильський засновник Бразильської академії літератури Енріке Коельо Нето у вересні 1923 року написав таку величезну рецензію «Співай, поневолену Україну, рознось по світу голоси синів твоїх, можливо, так отримаєш від душ, які ти причащаєш,
те, чого не здобули сльози твоїх жінок і кров твоїх героїв. Співай, щоб дали тобі волю. У середині 20-х Щедрик уже лунав на Бродвеї. І ще 12 років був відомий в Америці винятково як українська пісня про ластівочку. А 1936-го популярний американський композитор і диригент українського походження Петро Вільховський адаптував слова знаної Щедрівки і написав англійський текст. Так з'явилась різдвяна колядка – пісня дзвонів «Carol of the Bells». That is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere. І хоч Вільховський написав, що автором музики є Микола Леонтович і це Ukrainian Christmas Carol, та все ж у багатьох закордонних різдвяних альбомах все зводилося до російської різдвяної колядки і Великоросії. Ось чому так важливо сьогодні закріпити авторське право на Щедрик – пісню як код української національно-визвольної боротьби. Ми зараз Щедриком підготували досьє, яке називається «Щедрувальні традиції України в практиці з охорони». І наші партнери взяли зготувати за це досьє. Пакет з цим досьє зараз переданий до Міністерства культури, тому що процедурно спочатку це досьє має бути визнане на національному рівні, а вже відповідно потім документи передаються до штаб-квартири ЮНЕСКО, де відбувається певний розгляд, і документи подаються до комітету нематеріальної спадщини. Сьогодні український Щедрик як справжній символ Різдва лунає звідусіль по всьому світу. Ірина Марків, Олександр Кругліков, подробиць, телеканал Інтер, єдині новини.